Вітаю в ефірі телеканалу «ІнТБ» новини. Мене звати Ірина Худоба-Луциків. І сьогодні я розповім вам про таке. Допоки субсидія не розлучить вас. Кількість розлучень у Тернополі зросла майже вдвічі. Області бракує коштів на забезпечення хворих інсуліном. Вивчати історію України тернопільським школярам стане простіше. Готуй документи влітку, аби мати субсидію взимку. Опалювальний сезон, а разом з ним і гарячі платіжки за комуналку вже наступають на п'яте тернополянам. Відтак вони заходилися переоформлювати субсидії, адже влітку значна кількість громадян їх втратили. Аби отримати бажане покриття комунальних витрат, чимало родин вдаються до паперових маніпуляцій. Виписують чи приписують членів сімей, а деяким парам навіть довелося розірвати сімейні вузи. Під кабінетами міського управління соцполітики черги. Щодня з 1 жовтня тут подають документи на виготовлення житлових субсидій. Чимало тернополян неабияк розраховують отримати допомогу від держави. Інакше тарифи добряче вдарять по родинному гаманцю. Кажуть, годі й припускати, наскільки. Якщо не буде субсидії, то наскільки це буде? Буде сумна картина. Там опалення, світло, все, іди послуги. Благоустрою, я навіть не знаю, боюсь озвучувати суму поза 3 тисячі. Влітку багатьом субсидіантам, кому за перерахунком, а кому через певні нововведення, не вдалося і далі отримувати покриття витрат на комунальні послуги. Відтак кількість одержувачів субсидій скоротилася в 6. На 1 жовтня 2018 року було 8060 сімей, які отримували житлові субсидії. На 1 травня 2018 року було майже 49 тисяч. Станом на сьогодні в управління звернулися 2,5 тисячі сімей для перепризначення субсидії. Бо я прийшла, сказали, а вас багато приписано, що мов не вийде. І я вже документів так махнула рукою і не подавала. У мене просто така ситуація, що брат біля нас приписаний, а живе у себе біля жінки, біля дружини. А зараз взяв братові, сказала, він взяв довідку, що він проживає без реєстрації біля дружини, а я, що біля нас його нема, що він живе з сім'єю, і подаю. Влітку ж люди мусили підготуватися до опалювального періоду. Вдавалися й до певних паперових маніпуляцій, розповідають в управлінні соцполітики. Найбільш характерно, це реєстрація або зняття з реєстрації. Тобто прописка або виписка членів сім'ї, або членів домогосподарства. Кажуть, що навіть сім'ї розлучаються, скажімо так, для того, щоб не включали доходи дружини до чоловіка і чоловіка до дружини, незалежно, де вони зареєстровані. Як повідомили нам у міськрайонному відділі ДРАЦ, кількість розлучень серед пар стрімко зросла. Якщо спостерігати статистику за 9 місяців 2017 року, то це приблизно 158 пар, які звернулися в відділ ДРАЦ для написання заяв про розлучення. За аналогічний період 2018 року це вже 257 пар, тобто це на 100 пар більше. Це число продовжує збільшуватись, а понад половина розлучень припадає на пари поважного віку, зауважує Світлана Цимбаліста. Це люди, які 30-40 років прожили разом, які вже виховали дітей, внуків, дочекалися правнуків, які, можливо, ніколи в житті ви не подумали, що їм прийдеться звернутися в наш відділ з подібними заявами. Офіційної причини збільшення таких розлучень між парами похилого віку у нас немає. Але я думаю, що це є дуже сумна тенденція і боляче спостерігати за цими парами. Зауважимо, на останній сесії міської ради депутати ухвалили звернення до Кабміну, аби положення про порядок призначення житлових субсидій, що діє з 1 травня, переглянули, а також розширили повноваження спеціальних комісій. 19-річний Степан Стефурак загинув на сході України у 2014-му. Сьогодні, щоб вшанувати свого студента, у Тернопільському технічному університеті відкрили аудиторію його імені. Веселий, позитивний і з чудовим почуттям гумору, але з не по роках серйозним ставленням до життя. Саме таким знайомим та рідним запам'ятався 19-річний Степан Стефурак. Хлопець, будучи лише другокурсником Тернопільського технічного університету, став героєм. Він був дуже якийсь уважний, такий був якийсь поважний, як чесно так сказати. Він ніколи не постійно дивився, як що, як ходити, думав, що йому зробити, як зробити, 100 разів міг запитати.
Так що не робив все зразу спонтанно, робив так, просто думаючи. Питав постійно. Дуже він цікавився історією. Він усі у нас є дід такий, що він його постійно питав. Один він з сім'ї, в мене 4 сина, то він один, який слухав діда, що йому розказував. Любив грати на гітарі і вчився грати на баяні. Просив батька, йому показав, як на баяні грати. Це вже буквально було перед його від'їздом на другий курс, перед тим, як він загинув. Коли приїхав з Іловайська, тоді він. А так, за те, що він був там, я не знала, я казала, що це питала його, де він постійно казав, що вчиться. Не знала, що він на Майдані, що він пішов туди, на схід. Не сказав, що йде добровольцем, тому що його старший брат вже воював на сході, тому підозрює мама, не хотів, щоб вона хвилювалася ще більше. Степан був наймолодшим бійцем добровольчого корпусу. Остаточно, напевно, ніхто не може згадати, коли він прийшов у правий сектор, бо він прийшов на самих початках виникнення організації. Я його пам'ятаю ще з Майдану, тобто так як ми двоє там музиканти, ми собі там ділилися одною гітарою, грали, там співали, спілкувалися, на одному поверсі само собою жили в профспілках. А от добре пам'ятаю день, коли він загинув, на жаль. Можу розказати про те, що це була надзвичайно різностороння людина, надзвичайно талановита, тобто поет, гітарист, веселий, товариський, розумний. Хлопець загинув 22 вересня 2014-го під час боїв у селищі Піски під Донецьком. Ще зранку дзвонив додому, щоб привітати батька з 50-річним ювілеєм. Понеділок, той день, коли він загинув, він мені ще до 9 годині ранку дзвонив. Сказав, що вони поснідали і йдуть на заняття, і все, більше я з ним не общаюся. У рідному селі Топорівці, що на Івано-Франківщині, вулицю, де жив хлопець, назвали його іменем. На школі встановили пам'ятну дошку. Вшановують його і у виші. Окрім пам'ятної дошки, при вході в університет тепер тут відкрили і аудиторію імені Степана Стефурака. Довго виношувалася ідея оформлення самої аудиторії. Ідея опирається на відомі цитати Івана Полюя і Івана Франка. Тому хотілося зробити, щоб все було сучасно, неформально, патріотично, близько до молоді, щоб аудиторія відповідала тому духу, за який віддав життя, власне, наш студент. Похований Степан Стефурак на цвинтарі у рідному селі. 4 мільйони гривень не вистачає Тернополю до кінця року, аби забезпечити інсуліном усіх мешканців міста, які цього потребують. Якщо говорити про область загалом, то брак коштів складає 10 мільйонів. Подробиці у сюжеті. Непроста ситуація із забезпеченням інсуліном хворих на цукровий діабет склалася у Тернополі. Як повідомили у міській раді, обласний центр отримав на забезпечення препаратами трохи менше 5 мільйонів гривень медичної субвенції. Ці гроші вже використали повністю. Річна ж потреба складає майже 12 мільйонів гривень. За кошти з міського бюджету вже придбали інсуліну на 200 тисяч, аби вирішити критичну ситуацію із забезпеченням ним дітей. Втім, цього недостатньо. З врахуванням залишків інсуліну, які були у місті на початок 2017-го, до кінця року потрібно ще 4 мільйони гривень. Відтак, на останній сесії міської ради депутати звернулися до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана та виконувачки обов'язків міністра охорони здоров'я Уляни Супрун щодо виділення додаткових коштів. На даний час, на жаль, держава не виконує своїх зобов'язань по фінансуванню лікування цих хворих і реальна потреба профінансована лише на 40%. Тому є звернення від медичних установ, від лікарів, для того, щоб ці кошти були виділені в повному об'ємі. В обласному управлінні охорони здоров'я розповідають, минулоріч область закупляла інсулін централізовано за кошти, виділені державою. Звичайно, що ми додали більше як 14 мільйонів з медичної субвенції додатково і забезпечили всіх хворих. І крім того, ми мали препарати ще на січень, лютий, навіть березні місяць. Тобто, в попередньому році була така процедура. Хоча всі інші області вже проводили якраз оцю реімбурсацію так звану інсуліну, тобто реалізація інсуліну через аптечну мережу. Цього ж року на Тернопільщині почали діяти таким же чином. Маючи рецепт лікаря, хворий іде в аптеку та отримує безкоштовно або ж з невеликою доплатою препарат, який йому потрібен. Кошти, які нам виділила держава, ми розподілили в кількості тих хворих, які потребують такої допомоги в розрізі кожного району.
Цього року Тернопільщина отримала на інсулін 14 мільйонів гривень. Наразі не вистачає більше 10 мільйонів. Вирішувати ж цю проблему, стверджує Володимир Богайчук, повинні органи місцевого самоврядування. На сьогоднішній день більше як 700 мільйонів гривень кошти передані на об'єднані територіальні громади. На розвиток інфраструктури, на розвиток системи охорони здоров'я, соціальної сфери. От і сьогодні тих коштів, яких не вистачає, органи місцевого самоврядування зобов'язані додати і забезпечити якраз такий контингент хворих саме цим інсуліном. Додамо, наразі в Тернопільській області понад 5 тисяч інсулінозалежних людей. Наша держава потребує нової якісної політики та повного перезаснування. У цьому переконаний майбутній кандидат в президенти України Роман Безсмертний. Сьогодні про свої президентські амбіції екс-віце-прем'єр заявив і в Тернополі. Якої ми хочемо України? На цю тему дискутував сьогодні із тернополянами Роман Безсмертний. Нагадаємо, він є одним із авторів Конституції України. У 2005-му займав посаду віце-прем'єр-міністра, а також працював послом у Білорусі. Сьогодні безпартійний. Цієї весни Роман Безсмертний заявив, що висуватиме свою кандидатуру на пост президента України. Мене спонукало до цього рішення кволість і бездіяльність. Я спочатку думав керівництво України, певних осіб, а потім я зрозумів, що мова йде не тільки про їхню нездалість і кволість, а й про абсолютну нездалість системи і інститутів. На думку Романа Безсмертного, зараз настав час перезаснувати державу з новою якістю політики. Під час зустрічі присутні питали у політика думку про війну на Сході, малі зарплати, які змушують людей їхати за кордон, постійно зростаючи комунальні тарифи. Почув на те, що сподівався. Людина ерудована в всіх питаннях – економіки, фінансів, юридичних, політичних, тим більше. Для мене це перший політик. Подобались ті тези, які лунали від Романа Петровича, тому що, власне, це людина з досвідом, яка знає і бачить, які проблеми і виклики стоять перед українським суспільством, власне, перед Україною. Політик зауважує, під час подібних зустрічей, дискусій у різних містах України, де мав можливість почути людей і їхні проблеми, зрозумів, суспільство та держава існують окремо. В Україні відбувся розрив, інституційний розрив між суспільством і державою. Якщо люди будуть відчувати потребу в державних інституціях, а державні інституції будуть працювати на людину, ми повернемось на орбіту нормального розвитку. Продовження нинішньої динаміки і нинішньої ситуації – це рух до наступної революції. Роман Безсмертний пообіцяв, що саме відповіді українців на питання, якої ми хочемо України, стануть основою його передвиборчої програми. Історія становлення території України, історія області та самого Тернополя. Ці три інтерактивні навчальні карти тепер доступні для тернополян. Проект – ще один плід торішнього бюджету участі, який реалізували за його кошти. Оцінити розробку вже змогли вчителі-історики. Альтернативу шкільним підручникам та атласам з історії розробили тернопільські айтішники. Йдеться про інтерактивні навчальні карти. Їх усього три – історія становлення території України, історія міста Тернополя та області. На них можна простежити хід подій від найдавніших часів до тепер. Окрім тексту, окрім, там, скажімо, фотоматеріалів, відеоматеріалів, цей ресурс містить карти інтерактивні, вони є мультимасштабні, вони без якихось там білих плям. Кожен об'єкт є клікабельним на карті і завдяки цьому дитина, школяр може отримати такі от просторові відомості, не просто назва битви і хто там приймав участь. Можна побачити на карті, як рухалися війська, там, як змінювалися кордони нашої держави, як, власне, це відбувалося. До розробки навчальних текстів залучали місцевих істориків та фахівців. Головна цільова аудиторія конкретно цього проекту – це є школярі, які готуються до ЗНО. Ну і ми так намагалися його прописувати, щоб він був цікавий не лише школярам, але й тим людям, яким справді цікава історія нашої держави. Тому що
Там насправді дуже багато цінних таких от ми прописали речей, які дуже часто десь не попадають в шкільні підручники з історії. Розробка обійшлася у близько 127 тисяч гривень. Реалізували її за кошти громадського бюджету. Маємо вже реалізовано чимало успішних проєктів. Це не лише придбання спортивного обладнання, медичного обладнання, спортивні майданчики, дитячі майданчики, але маємо зараз освітні проєкти. Дуже знаково, що переможця проєкту означає тернополяни. Знаково є те, що тернополяни визначили для себе, що для них є необхідність реалізувати освітній історичний проєкт. Презентували навчальні карти історикам, які висловили свої зауваги та рекомендації. Друга світова війна, якщо подивитися, знову ж таки починається з 41-го року. Ну так, якщо відкрити навіть зараз, чому цих таких не витрили? Знову ж таки, стосовно найдавнішої історії, археологічні матеріали, стосовно Тернопільщини, немає всіх пам'яток основних, навіть така гава-голярацька культура, немає позначення. Знову ж таки, збоку там на такому пише Лисичники городище. Заходимо на карті цього немає позначено. Це, звичайно, все дуже добре і дуже правильно, але мені здається, що ви дуже високий рівень берете, як для... Так, це для студентів. Для шкільного рівня, мені здається, що тут повністю достатньо. Я пробувала використовувати вже ваші карти, зокрема на уроках в 9 класі. Дітям подобається такий вид роботи, тому що все-таки сучасні діти, вони більше візуали. І їм цікавіше навіть нехай ту саму інформацію прочитати, але з екрану або з гаджета, ніж прочитати її з звичайного паперового підручника. Автори проекту зауважують, карти ще будуть вдосконалювати та доповнювати. Наразі ресурс знаходиться на сайті Тернопільського центру науково-освітніх інновацій та моніторингу, і скористатися ним вже можуть всі охочі. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з НТБ і дізнаєтесь ще чимало цікавого.